Всім привіт! Сьогодні буду розповідати вам, як сплести ось такий браслет. Техніка мозаїка, цегляне плетіння, ще є така назва. Але, що дуже важливо, це мозаїка на непарну кількість рядів. Тож, що нам потрібно для роботи? Це, звісно, бісер. Я рекомендую бісер Miyuki Delica, бо мозаїка з нього виходить найкраще. Але, якщо ви хочете працювати з Preciosa або там Miyuki Round чи ще щось, бісер має бути добре відкалібрований і мати однаковий розмір. Це буде успіх. Тому готуємо бісер. В описі є посилання на схему у моєму телеграм-каналі та кольори, які необхідні. І приступаємо до роботи. Нам знадобиться 7 кольорів бісеру, бісерна нитка, голка, фурнітура, звичайно. І, можливо, сірники, якщо ви хочете припалювати кінці. Але це, напевно, буде в іншому відео, де я буду розповідати, як додати робочу нитку та застібки. Починаємо! Отже, починаємо працювати за схемою. На схемі з зеленими точками я позначила бісеринки, які нам необхідно набрати. Це 4 білі, 1 блідо-жовта, синя, знов блідо-жовта та 4 білі. Спускаємо їх донизу, залишаючи хвостик десь 10-15 см. Далі беремо 1 білу, приступаємо до другого рядочка нашої схеми і пронизуємо голкою у зворотньому напрямку в другу білу першого ряду з кінця. Ось що в нас має вийти. Такий собі трикутничок. Знову набираємо білу і продягаємо через одну білу ми зараз пропустимо донизу і в іншу просунемо голочку. Це основний принцип плетіння. Далі набираємо блідо-жовту. І пронизуємо через одну у синю. Жовта. Пронизуємо у білу. Далі у нас йдуть білі бісеринки. Біла. Пронизуємо у білу. І далі у нас буде важливий момент. Ось як зробити цю непарну кількість рядочків. Ми беремо білу бісеринку, спускаємо її донизу. Далі, у нас немає бісеринки, в яку треба пронизати голку. Тому ми робимо обхват нитки бісеринки, яка у нас поруч. Тобто просовуємо голку під нитку. Робимо таку собі петельку навколо ниточки. І
просовуємо голку у зворотньому напрямку у нашу бісеринку, яку ми набрали. Прикріпляю вам схему. Цю картинку можна завантажити у моєму телеграм-каналі. Посилання буде в описі під цим відео. Також схему ви знайдете у моєму телеграм-каналі. І просовуємо голку. Все, в нас готові наші перші рядочки. Ми вже бачимо, що бісеринки розташовані у цегляному порядочку, і далі усі бісеринки наступного ряду ми маємо заганяти в пазик між бісеринками. По схемі у нас йде біла бісеринка. Продовжуємо уважно працювати за схемою, щоб не наплутати. Беремо білу бісеринку. Ні, не білу. Темно-жовту. Я інколи сама плутаюсь, тому важливо звірятися зі схемою. Продягаємо у жовту. Далі синя бісеринка. Трохи з'їхав фокус, але зрозуміло, що ми продягаємо голочку через одну. Знов темно-жовта, яку ми продягаємо у світло-жовту бісеринку. Далі працюємо з білими бісеринками. І переходимо на наш наступний рядок. Розвертаємо нашу голочку в іншу сторону, надягнули бісеринку і продягнули голочку знов у білу, яка виступає цього разу. Все, ми змінили напрямок руху. Далі беремо помаранчеву. І знов нам потрібно зробити ось такий допліт з білою бісеринкою. Далі вже буде набагато легше його робити, бо у нас буде така петелечка між бісеринками. Ми просто під неї просовуємо голочку. Набрали білу бісеринку і під ниточку між двома найближчими бісеринками просунули голку. Ось так. Просунули, протягнули, вирівняли бісеринку і продягнули голочку в неї у зворотньому напрямку. Все. Далі працюємо за схемою. Звертаю вашу увагу на те, що ниточку необхідно брати зручної для вас довжини. У моєму іншому відео я розповідаю, як додавати нитку під час плетіння, коли вона закінчується. Тому рекомендую вам теж його подивитись.
В принципі, на цьому я розповіла вам всі моменти роботи з цією технікою плетіння. І далі ми просто працюємо за схемою, набираємо бісеринки, розміщуємо їх у цегельному порядку і плетемо прикрасу необхідної довжини. Це може бути каблучка, браслет, чокер, анклет, все, що забажаєте. Нашийник собаці, коту. І далі у нас абсолютно монотонна робота, бісеринка за бісеринкою, вплітаємо за схемою, слідкуємо, щоб нічого ми не наплутали. Уважно, вже десь після другого-третього елементу ви запам'ятаєте схему і будете набирати бісеринки, навіть не дивлячись на неї, дивлячись на свою готову роботу, бо зрозумієте логіку розташування усіх бісерин, і все це буде здаватися просто та легко. Але в середньому, щоб виготовити два елементи, ось у цьому відео ми повністю з вами сплетемо 2 елементи. Десь піде хвилин 25-30. Можливо, якщо ви тільки починаєте роботу з бісером, вам знадобиться трошки більше часу. Але все приходить з досвідом, не лякайтесь, пробуйте. Починайте знову і знову, якщо щось не виходить. Не все виходить з першого разу. Я пам'ятаю, коли у шкільні роки я вивчала цю техніку, я дуже сильно нервувала, вона у мене не виходила. Ось просто ніяк не виходила. Я починала, кидала. Зараз я майстерно володію технікою мозаїка, можу плести велику кількість прикрас, так точно, і сережки, і каблучки, і браслети, і жгути усілякі. До речі, жгут не обов'язково в'язати, його можна сплести з технікою мозаїка. Тому не бійтеся, плетіть. Відео прискорювати не буду, дивіться до кінця, плетіть разом зі мною, і все у вас вийде. Як додати нову робочу нитку, показую у наступному відео, посилання в описі. Дякую за ваші підписки, лайки, підтримки. Це для мене дуже-дуже цінно. І ось ми з вами завершуємо рівно половинку нашого візерунку. Далі плетемо те саме, але у зворотньому напрямку, тому схему у кутку я більше чіпляти не буду. Можна орієнтуватися по полотну, яке ви вже зробили, або завантажити схему у моєму телеграм-каналі і підглядати туди, і плести все за схемою. Тож, натхнення вам та терпіння. Працюємо далі.
Ось ми вже завершуємо наш другий елемент. Подивіться, яка вже краса у нас виходить, 2 елементи готові. Я робила таку каблучку, до речі, вона дуже кльова. Це вже зараз роблю браслет і записую вам відео. Спочатку була ось така каблучка, неймовірно виглядає. Ну, браслет теж крутезний. І ось такий неймовірний браслет виходить за цим майстер-класом. Буду дуже вдячна за ваші лайки, підписки, коментарі. Пишіть, що сподобалось. А що хочете навчитися робити? Чекаю на ваш зворотній зв'язок.